Сьогодні ми в останній путь провожаємо молодшого сержанта Новікова В'ячеслава Миколайовича. Спочатку 2014 року він підписав контракт з військовою частиною 72-й і убув захищати нашу батьківщину. Там отримав поранення, тривалий час лікувався, звільнився. Спочатку активних бойових дій він першим прибув до нашого Кременчуцького РТЦК. І так як він був досвідчена в воєнному стані людина, він був направлений на п'ять же свою бригаду. Тривалий час він був в зоні бойових дій. Отримав п'ять поранення, його відправили в шпиталь. Потім в нього була відпустка по реабілітації за поранення. Але так сталося, йому стало погано. Був направлений в одну із лікарень Полтави. І 3 травня він помер.